Олексій Губський пішов добровольцем на війну у 2015 році. Служив в окремій зведенні штурмовій чоті «Карпатська Січ», яка згодом велася до 93-ї механізованої бригади Збройних сил України. Це була така ситуація, коли я зрозумів, що я не зможу сам себе поважати і не знав, що я зможу розповісти, не знав, як я зможу сказати своєму синові, що коли в Україні була війна, і я завжди казав, що я такий патріот, але на цю війну не пішов. Я просто сидів вдома, і я розумів, коли це почало закручуватись вже в дуже серйозні такі обставини, звичайно, вдома всі дуже хвилювались, і тоді ми дійшли згоди з сім'єю, що як тільки буде якась повістка з військкомату чи щось таке, то я відразу піду. Але повістку так і не надіслали. Моя дружина побачила мій стан, в якому стані я знаходжусь, і вона сказала, що ну, я бачу, наскільки для тебе це важливо, і як ти через це переймаєшся, я не можу тебе так тримати, тому якщо ти вирішив, то йди. Ну, так я й опинився там. Чоловік повернувся до Миколаєва в 2017 році, але, каже, війна не відпускала. Тому вирішив з дружиною відкрити кафе, відвідувачами якого стануть учасники бойових дій на сході України, переселенці та волонтери. У квітні 2019 року задум вдалося реалізувати. Власним коштом відкрили ветеран Point. Для мене це стало частиною, ну скажімо так, моєї реабілітації, мого повернення в цивільне життя. Бо це дуже класно, коли бачиш, як різні люди з різних компаній, які десь служили, постійно були в зоні АТО, вони сидять з різними столиками, потім щось чують, одні чують, як розповідають інші, кажуть, о, так ти там був, а я там так само був, тільки ми були отам на тих позиціях, там десь поряд за кілька кілометрів, і потім вся ця шайка, вона сідає за один стіл, і це вже одна компанія, а не там 5-6 компаній, це дуже класно. Прапори, гільзи, снаряди, військові аптечки. В закладі є тематичний куточок, полиця з військовою атрибутикою та книжками про події на Сході. Переважно це подарунки від побратимів. То дійсно жилет з побратима мого, він був поранений саме в цьому бронежилеті. Йому, ну скажімо так, поранення було небезпечне, але все обійшлося, і як лікарі сказали, йому дуже пощастило, бо куля війшла над серцем і нічого так кардинального не пошкодило. У нас лишився оцей жилет із слідами крові, із діркою від кулі, тобто це дійсно така бойова реліквія. Меню закладу, крім європейської кухні, пропонують тематичні страви та напої. Зокрема, каву «Як там». Подається вона в залізній кружці, яку ставлять до дерев'яного ящику та прикрашають гільзами. Напій, який робиться майже за рецептом, який був в зоні АТО. Тобто, коли його роблять, він робиться із гущиком. Це така чарка кави, яка робиться з великою кількістю згущика. І так само навмисно ми туди додаємо кавовий жмих. Хлопцям, які куштують цю каву, вона відразу нагадує каву, які заварювали просто в котелках там, на багаті чи на якоїсь горілки. Тобто вони відразу це відчувають, я бачу ці посмішки, і розумію, що їм це подобається. Подружжя пігорів відпочивають у кафе щотижня. 34-річна Наталія – волонтерка, допомагає військовим та дітям. Сьогодні родина також прийшла до ветеран Point на каву. Дівчина ділиться враженнями. Тут дуже смачно, дуже класна кава. З задоволенням приходимо до ексклюзивна, як нас сказали. Тут затишно як дорослим, так і дітям. Ми святкували день народження нашої донечки старшої, і дівчатам все сподобалось, особливо гамбургери, картопля. Ось. Я вважаю, що такі проекти треба підтримувати, один одного, і це дуже важливо. Для учасників війни на Сході у закладі діють знижки – 50%. В подальшому власники кафе планують розширити тематичний куток та розвісти на стіні колекцію шевронів. Наразі мають близько 40 різних. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.